ще зовсім юні, втім такі вже дорослі. Вони новобранці військово-патріотичного клубу «Молодіжна козацька Січ», який нещодавно з'явився на Ярмолинеччині. Це означає запровадження в Ярмолинецькому районі нової форми військово-патріотичної роботи з учнівською молоддю, яка буде спиратися на активність дітей, на роботу з батьками. Заснував військово-патріотичний клуб «Молодіжна козацька Січ» учасник Революції Гідності та бойових дій на Сході Федір Пронак. Сучасний герой очолює юних патріотів Дунаєвеччини. Подібну організацію вирішив створити і в Ярмолинцях. Головна мета в мене забрати дітей від тих комп'ютерів. Бо ви самі знаєте, що зараз діти у нас в комп'ютерах не відірвежно. Це по-перше. Ну і по-друге, це звичайно патріотизм, щоб було кому стати до оборони нашої держави. Щоб діти знали і любили свою державу. Були справжні патріоти. Не так там викрикувати там з трибун, а робити справу. До когорти перших учасників клубу увійшли понад 20 ярмолинчан. Попередньо усі вони пройшли спеціальну підготовку. Вишкіл обов'язковий. Як спортивна, так і стрільба. Стрільба з пневматичної зброї, ну і кидання бойових ножів, стрільба з спортивних луків. Вишкіл насправді містить кілька складових. Це спортивна, військова та патріотична. Пройшовши навчання, учасники молодіжної козацької Січі склали присягу. Я присягаю на вірність Україні! Молодіжній козацькій Січі Ярмолинеччини! Молодіжній козацькій Січі Ярмолинеччини! А далі демонстрація вишкільних вмінь. Олег Скульський – один з перших учасників клубу. Розповідає, коли дізнався про створення молодіжної козацької Січі, навіть не вагався. Одразу ж записався у лави новобранців. Я хочу, щоб моя країна жила в мирі. Хочу вивести країну на європейський шлях. Зробити так, як в інших країнах, наприклад. Ми зараз тягнемось, наприклад, до таких країн, як Франція, Німеччина. Хочу, щоб в нас було так само. Щоб в нас був мир. У Діани Цвітлюк така ж мотивація. Втім, до цього дівчина додає ще один мотив – бажання ламати стереотипи. У всіх є такий стереотип, що форма і зброя – це не дівчача справа. Але в багатьох країнах дівчат і беруть в армію, і вони є хорошими вояками, як нас люблять говорити. Майбутнє, каже дівчина, хоче пов'язати з військовою справою, бо переконана, форма підкреслює жіночність та додає сил, а зброя прикрашає. Виставка останньої, до слова, на військово-патріотичному дійстві також була. Ракети, гільзи, патрони та навіть протитанкова міна. На центральній площі Ярмолинцях розгорнувся справжнісінький музей АТО. Особливість його у тому, що кожен екземпляр привезений зі сходу країни. Усе це музейні експонати. На Ярмолинеччину Федір Пронак зброю привіз ще у 2015-му. Хотів, аби земляки побачили, чим воюють на сході. Ось найстрашніша зброя, тобто смерч та гіацинт. Смерч накриває 40 гектарів. Гіацин накриває конкретну точку. Представлені також стрілецька зброя, яка винищує саму піхоту. Це патрони від автоматів та кулеметів. Ще представлена далі зброя, яку використовують там, в зоні ОС. Поки сучасні герої боронять кордони держави, Ярмолинеччина готує надійний тил. Учасниками молодіжної козацької Січі стали 22 ярмолинчан. У найближчій перспективі їх буде щонайменше 2,5 сотні. А потім почнуть підтягувати молодь із навколишніх сіл. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.